Кубок України з двоборства провели у Карпатах. У штовхових циклах і рибках гирь впродовж двох днів змагалися понад 110 спортсменів, представників 11 областей країни, а також Києва та Автономної Республіки Крим. Таким чином, після чемпіонату України проводять остаточне формування основного складу національної команди збірної України, яка захищатиме честь держави на європейських та світових змаганнях збірної команди України у поточному і наступному роках. Ми вирішили розширювати географію гирьового спорту, так як ми чемпіонат України провели в Криму, то доречно було б Кубок України провести в Карпатах. На Буковелі ми проводимо вперше, ми дуже раді тому, що керівництво Буковелі пішло нам на зустріч, надали дуже такий комфортабельний зал. Вперше проводиться офіційно онлайн-трансляція на засоби, на сайти спортивні та на соціальні мережі. Гирьовий спорт – це передусім оздоровлення, він чудово тренує серцевий м'яз. Водночас змагання на силову витривалість дарують чимало рекордів. Та перед стартом даних обов'язковий допінг-контроль. Чи не найвидовищніший момент – командні естафети серед чоловіків, які підіймають 32-кілограмові тягарі. Починає така критична точка, де треба перебороти самого себе, тому що дуже важко терпіти 10 хвилин, і на тебе от дві гирі по 32 кілограми давить. 7 вагових категорій серед чоловіків та 4 серед представниць прекрасної статі. До речі, до 2013 року останні підіймали лише 16-кілограмові гирі. Однак нечітка і суперечлива фіксація результатів змусила підкинути жінкам додаткового навантаження – плюс 8 кілограмів. Сумка тяжелее, они же в руки врізаються. Тобто мама така: «Тося, ну помоги». Ну, говорю: «Мама, сумка, гиря, як-то проще». Сьогодні у мене не лучший мой результат. 68 раз, а лучше моим пока есть 80 раз. В Латвии на Кубке мира. Я там стала победительницей. Вже за 2 тижні Марина у складі національної збірної поїде до Росії, адже з 20 по 25 листопада в Тюмені проводитиметься чемпіонат світу з гирьового спорту.